Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні четвер, 8 грудня 2022 року. А Україна вже переживає 288-й день повномасштабного військового вторгнення Росії на мирну українську землю. Знову впродовж останньої доби, останньої ночі, Україна спливає кров'ю. Той опис нашої землі сьогодні, як горе трупів, ріки крові, море сліз, постійно стоїть нам перед очима. По всій лінії фронту йдуть важкі бої, але найбільшим епіцентром військового протистояння є два міста на Донеччині – Бахмут і Авдіївка. Дехто називає Бахмут новим Сталінградом, після якого ворог, мабуть, буде змушений втікати з нашої батьківщини. Але наші дівчата і хлопці, які там тримають оборону, просять про них молитися. Тому прошу вас, згадайте у своїх молитвах тих, хто сьогодні справді грудьми закриває нашу українську землю від російського агресора. Наші Збройні сили поволі просуваються на Луганщині, хоча ворог тотально замінував українську територію. Недаремо сьогодні говорять, що Україна є найбільш забрудненою територією різного роду вибуховим матеріалом. Кожного дня тисячі мін, бомб ворог вкладає в українську землю, як ці майбутні паростки смерті. Знову ворог вдарив по нашому героїчному Миколаєву. Вже кілька тижнів там було спокійніше. І влучив, послухаємо, в автобазу. Згоріло багато автобусів, які обслуговували мешканців цього міста. Ворог знову невтомно обстрілює Херсон і Херсонщину, територію, яку щойно було звільнено, і заважає будь-яким зусиллям нашої влади налагодити там якесь нормальне життя. Приходять до нас тривожні вістки з окупованого Запоріжжя. У Мелітополі росіяни починають насильну мобілізацію українських громадян, роздаючи повістки, примушуючи їх брати до рук зброю. Це ще один вид військового злочину, порушення міжнародного права і всього того, що ми сьогодні можемо називати верховенством права. Незважаючи на важкі обставини, відключення електроенергії, на холод, недостачу найбільш необхідного для життя, все ж таки українці героїчно тримаються. Незламність українського народу не зменшується, а навпаки, воля боротися зростає на наших очах. Солідарність, взаємна підтримка набувають небувалих розмірів. І тому ми сьогодні можемо з гордістю сказати: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні я хочу з вами завершити наші роздуми над тим, як навіть в умовах війни нам належно забезпечити навчально-виховний процес у наших школах. Школа у часі війни – це щось дуже незвичного, щось, що начебто є протиріччям саме в собі. Але Україна стоїть, і українська школа працює. Робить все те для того, щоб забезпечити майбутнє нашим дітям. Сьогодні хочу з вами роздумати над тим, як справді допомагати нашим науковцям, викладачам, відповідальним за шкільну програму, її розвивати і вдосконалювати. Часом, коли слухаєш наших випускників шкіл, наших студентів, вже дорослих людей, то часто вони кажуть, що школа підготувала їх до чого завгодного,
але не до реального життя. Ми бачимо, як в умовах сучасного відкритого інформаційного простору суспільства сама роль учителя відіграє сьогодні цілком інше значення. Часто шкільний учитель вже більше не є головним джерелом інформації під час навчання своїх учнів, але радше стає подібним до регулювальника на багатолюдному перехрестку. Регулювальник, який вказує дорогу до знань, вказує дорогу до джерел інформації. І часом найважливіше – навчити вчитися. Навчити учнів, як самому дбати про своє зростання. Зростання, зокрема, в пошуку нових знань, нових навичок. Тому шкільна програма потребує постійного усучаснення. І коли запитують нас, як з одного боку не переобтяжувати шкільну програму, але з іншого боку, справді, навчити дітей те, що їм придасться у житті, ну, це питання є постійно відкритим. Тут хочу пригадати таку ще староримську приповідку, яка каже: «Non schole sed vitae discimus» – «Не для школи, для життя вчимося». Тому так важливо в переліку предметів справді знайти місце для тих, можливо, виховних годин, чи для тих різних предметів, які би мали світоглядний характер. Ми вже говорили про важливість знайти місце для такого міжконфесійного предмету, який називається християнська етика. Бо так важливо нам виховати гідних, відповідальних громадян, а для церкви – гідних, відповідальних християн. І тут, я думаю, що сконцентровуючи увагу на вихованні певних принципів, засад у житті наших учнів, ми тоді зможемо їх приготувати до гідного життя. Навчимо їх самим вчитися. А більше того, навчимо їх, як ті цінності, принципи, життєві орієнтири потім на практиці використовувати як золотий скарб, який вони винесли зі своєї школи. Ми кажемо, що справді батьки – це є головні вихователі дітей. Але як потребують не тільки діти, але і батьки учителя, якого ми називаємо учителем від Бога. Тобто педагога, для якого виховання, освіта – це є не просто головний сенс його життя, а той, хто має особливий дар педагогічний. Бо ми часто знаємо, багато є мудрих наукових працівників, які мають багато знань, але не вміють їх передати. Багато є тих, що вчаться і хочуть вчити інших, але не вміють це зробити. Як кажуть, є багато вчених людей, але мудрих мало. Тому ось нам так треба особливо шанувати тих вчителів, педагогів, які володіють особливим педагогічним талантом, даром від Господа Бога. Тому що вони можуть допомогти батькам бути вихователями своїх дітей, але справді вказати дорогу у життя своїм учням. І такого викладача, такого педагога, такого вчителя, його вдячні учні не забудуть до кінця свого життя. Нехай Господь Бог благословить наших вчителів усіма благодатями, які вони потребують для того, щоб приготувати до непростого життя своїх учнів, стати їхніми поводирями в доросле непросте життя. Сьогодні хочу особливо подякувати всім тим, хто, будучи відповідальними у різних міжнародних структурах, допомагає Україні фіксувати військові злочини росіян. Вчора було оприлюднено черговий звіт, чергову доповідь про
масові страти цивільних людей в Україні. Це доповідь Організації Об'єднаних Націй. Вона просто вражає. Там ми читаємо, що лише у трьох окупованих регіонах України упродовж перших 6 тижнів російської окупації уже доведено вбивство 441 мирного жителя. З них 341 – це є мужчини, 72 – жінки, 20 хлопчиків і 8 дівчаток. Ми розуміємо, що ті цифри – це є крапля в морі українського горя, болю, крапля в морі тих злочинів, які Росія чинить в Україні. Але як важливо по крупицям збирати і фіксувати ці злочини для того, щоб потім можна було їх офіційно засудити в міжнародному трибуналі. Бо без фіксації і без засудження злочинів неможливо буде осягнути миру в Україні. Без того, щоб не назвати поіменно вбивць і не вшанувати жертв, неможливо говорити про процес примирення між народами. Тому ми сьогодні просимо, поможіть Україні фіксувати військові злочини Росії. А відтак ми будемо потребувати, щоб на міжнародному рівні світ засудив ці злочини. Бо якщо їх не засудити, на жаль, вони зможуть повторюватися. Як це було із злочинами гітлеризму чи сталінізму. Злочини гітлеризму були засуджені на Нюрнберзькому процесі. Злочини комунізму – ні. І тому комуністична ідеологія, видозмінюючись, як та гідра у російській сучасній ідеології, продовжує вбивати. Ми мусимо все зробити, щоб зупинити цей ланцюжок сліпого насилля, щоб зупинити оцю святотатську війну проти людини, яка сьогодні діється в Україні. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших військових, дівчат і хлопців на фронті. Боже, звільни усіх ув'язнених і незаконно утримуваних військовополонених і бранців України. Боже, поможи нам звільнити з-під тортур і ув'язнення наших отців Івана і Богдана. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!